Bonjour tout le monde. Добрий день, вітаємо всіх. Вітаємо Вікторія. Добрий день, вітаю вас. З нами Вікторія Зварич. Avec nous, il y a Victoria Zvaric. C'est une ballerine. Donc Victoria est ballerine à l'opéra de Lviv et elle va être ici avec nous l'ambassadrice en général de tout ce qui est ballet ukrainien. Перше питання про зв'язок між нашим балетом і російським балетом. Який він є зараз, цей вплив російського балету на наш? La première question que je pose à Victoria, c'est le lien entre le ballet ukrainien et le ballet russe et cette influence de ballet ukrainien, de ballet moscovite sur le ballet ukrainien. Почну з того, що зараз в Україні залишилась традиція викладати про те, що балет до нас прийшов з Росії, і до 1920 року начебто в Україні балету не було. On a la tradition, espèce de tradition que le ballet, comme il est le ballet, il est venu de moscovite et installé grâce à eux. Et avant de cette époque soviétique, les ballets n'existent pas en Ukraine. Але якщо підняти архіви і документи, ми бачимо дуже дивну ситуацію, що в Росію балет привіз француз Жан-Батіст Ланде приблизно в половині 18 століття. Mais si on regarde les documents, les archives, on regarde et on voit bien que le ballet, comme il est, la première fois quand il est apparu sur la terre ukrainienne, c'est grâce à Jean-Baptiste Landais, les Français d'ailleurs, qui a amené le ballet en Ukraine et c'était в середині 18-го, так? Le milieu du 18e siècle. В Україні в цей час, на території України теперішньої, вже були так само паралельно розвивались балетні трупи. І десь так само в половині 18 століття в нас був свій театр балетний Кріпаків, і в них вже була перша балетна вистава «Венера і Адоніс». Néanmoins, au milieu du XVIIIe siècle, on a déjà eu le ballet sur la terre ukrainienne, sur ce territoire qu'on considère maintenant d'Ukraine. Et c'est des esclaves, les kripaks, c'est le mot esclave, qui a faisaient leur propre spectacle. Et le premier spectacle qu'on peut trouver dans les archives, ça s'appelle Adonis, spectacle Venera, le Vénus et Adonis. Навіть московський князь у 1803 році, в нього була книга «Мандрівка до Малоросії». Це було на території Харківської області, там був театр українських кріпаків, балет український. І от московський князь приїжджав туди дивитись виставу і був вражений і захоплений рівнем виконання української трупи і казав, що в столиці нашій, тобто в Москві, такого немає. Le kniaz Shalikov, il a écrit le mémoire de son voyage en Ukraine. Et il a dit qu'à Kharkiv, il a vu le spectacle de Vénus et Adonis et il était impressionné par les qualités, on peut dire. Et il a dit que même chez nous, là-bas à Moscou, il n'y a pas cette qualité que je trouvais ici. Далі є велика прогалина в архівах, принаймні я не могла знайти, що було після цього до початку 20-го століття. Après, Victoria a dit qu'elle ne pouvait pas trouver les autres les archives jusqu'à 20e siècle. C'est un espèce de trou.
початку 19 століття Львів, Західна Україна була під впливом західноєвропейської культури, і в нас тоді дуже добре розвивався модерн балет і класичний балет також. В нас у Львові була своя школа, і не одна, класичного і сучасного балету. Наші танцівники їздили в Європу обмінюватися досвідом. Подождите, я переведу. Au début du 19e siècle, en Ukraine de l'Ouest, donc c'est Lviv et ces territoires de Galicia, étaient très pro-européens. Et Europe influençait beaucoup ces territoires, et sur ces territoires existait déjà le ballet moderne, ballet classique, et à Lviv des écoles, propres écoles de ballet. Давайте, будь ласка. У нас були танцівниці, котрі після 1920 року поїхали зі Львова і стали примами в США, Канаді і Польщі. Тобто з школи у Львові за кордоном. Nous avons trois ballerines qui finissent l'école à Lviv et après déménager aux États-Unis et en Europe. Коли створився Радянський Союз, створилась школа Фаганової в Росії, почали переписувати історію, і як всі роблять, сказали, що в нас в Україні не було балету, і Росія вирішила нас окультурювати, і надсилала цілі випуски. По маленьким фразочкам. Quand l'Union soviétique était créée, bien entendu, l'histoire était refaite. Et on a mis dans nos têtes que le ballet ukrainien n'existe jamais. Et on commençait tout refaire. Сюди приїжджали цілі курси з російських міст, там Пермь, я знаю. Тобто це було 10 людей, одразу кидали в трупу, які робили, це було по всіх, не тільки у Львові, в кожне місто України з Росії надсилали групу артистів балету. Відповідно, вони тут впроваджували... Et voici ce qu'ils ont fait, les moscovites. Ils ont pris les gens de Moscovie et ils ont amené dans les troupes, intégrés dans les troupes, dans les ballets ukrainiens, c'est-à-dire partout, dans tous les grandes écoles ukrainiennes. Ils ont mis, Victoria a dit, 10 personnes de suite dans les troupes. Donc, 10 людей – це скільки процентів трупи? Щоб ви розуміли, в кінці, не знаю, я прийшла в 2012-му в театр, і у львівських було відсотків 20, це після вже незалежності. Тобто трупа на 80 точно відсотків складалась з росіян. Victor a dit quand elle est venue travailler en 2012 dans le théâtre, dans l'opéra de Lviv, les ballerines et les masculins ballerins, les artistes ukrainiens, on avait 20% seulement. D'origine ukrainienne. D'origine et qui parlaient ukrainien, des artistes ukrainiens. Les troupes étaient fondées, étaient constituées par 80% des artistes de Moscovie. Але найгірше було не просто те, що вони сюди приїжджали, вони виховували наступне покоління, тобто вони ставали педагогами, і навіть якщо був хтось з львів'ян, бо в нас є своя балетна школа, то їх вже виховували росіяни. Et le pire, ce qui était que ces gens qui ont venu, ils ont devenu les profs et ils ont éduqué la génération suivante comme le pro-russe, pro-moscovite. Et même à l'école de Lviv, de ballet de Lviv ukrainien, les profs étaient de Moscovie. В кожному театрі України була
такий осередок російської культури в оперному театрі, бо вони залізли в кожен театр. І коли була школа Ваганової, вони зробили таким принципом, що вони це основне, і всі такі міста, це Львів, Київ, Мінськ, провінційні. Вони керували процесом всюди, у всіх цих містах. Et en Moscovie, il y avait l'école de Vaganova qui se imposait comme l'école principale de ballet, et les autres villes, c'était comme secondaire. Donc Kiev, Lviv et les autres villes étaient comme pas importants, pas super importants. Це стосується також Арменії, Грузії і інших, Білорусі. Je demande, est-ce que ça concerne aussi des pays comme Biélorussie, Arménie et Géorgie. Donc ça concerne tout le monde. Коли якраз створили цю школу, і пройшло 5 років від початку створення школи Ваганової і школи в Києві за системою Ваганової, де так само навчались за цією системою, але контролювали дистанційно процес навчання. Це 50-ті, 60-ті роки ХХ століття. Et ils ont créé le système de Vaganova, selon lequel tous les Unions soviétiques a appris à faire le ballet. Et c'était contrôlé à distance, mais tout le monde doit soutenir et faire l'éducation selon ce système. І через, по-моєму, там 6 років дистанційного керування школою сама Ваганова приїхала до Києва подивитись, що ж вийшло. Вона туди перед тим надіслала педагогів, і от через 6 років вона приїхала подивитись на результат і була вражена тим, що в Києві результат був значно кращим, ніж в них, в Петербурзі. Et dans 6 ans d'implication de ce système, Vaganova elle-même est venue à Kiev pour regarder comment ça se passe, et contrôler, etc. Et elle était impressionnée qu'à Kiev, le résultat était beaucoup mieux qu'à Moscou lui-même. Після цього було прийнято таке рішення збирати кращі кадри і забирати до себе. Et après ça, ça nous étonne même pas, était prise la décision pour amener les meilleurs cadres de ballet et amener à Moscou. Таким чином, коли вони відбирали кращих до себе, створювався міф про те, що в Україні далі немає балету, і Росія допомагає Україні окультурюватись. Але це міф. Et le mythe, grâce à ça, ou à cause de ça plutôt, était maintenu cette mythe qu'en Ukraine, il n'y a pas de ballet, que c'est Moscovite qui aide à soutenir le ballet en Ukraine, et que l'Ukraine peut rien faire toute seule. В цей час приблизно є такий художник-графіст Георгій Нарбут. Це автор перших державних символів України. Et il y a un peintre, graphiste, Georgi Narbut. Залишимо ссылку. On va vous laisser le lien. Donc, c'est le peintre, le graphiste qui représente les symboles d'Ukraine. В нього була донька Марина Березовська, яка народилась в 1914 році і вирішила стати балериною. Et elle avait la fille Marina Berezovska qui est née en 2014 et décidé de devenir une ballerine. Тут важливо зазначити, що в Вікіпедії, якщо написати Марина Березовська, буде написано місце народження Росія, Санкт-Петербург. І це часто збиває і всі думають, що вона росіянка. Et il faut remarquer que si on tape sur Wikipédia Marina Berezovska, on trouve qu'elle est née à Saint-Pétersbourg et on va penser qu'elle est russe moscovite, mais c'est pas vraiment correct.
Вона була націоналісткою, і коли в Київ прийшли совєти, вона своїм чоловіком втекла на Західну Україну. Elle était très nationaliste, très pro-ukrainienne, et quand les soviets est venu à Kiev, elle et son mari ont déménagé, fui en fait dans l'ouest d'Ukraine. Створила балетну трупу в місті Коломия на Франківщині. Можливо, ви знаєте, це дуже таке невелике містечко. Et elle a créé son école à la région de Frankiv, le petit ville Kolomia. Після цього німці побачили рівень трупи. Трупа там в Коломиї проіснувала зовсім трішки, і німці забирають її з цією трупою чоловіком до себе в Німеччину. Et quand les Allemands ont vu le niveau de cette troupe, ils prennent Maria et amènent en Allemagne. Після закінчення Другої світової Марина з сім'єю переїжджає в Австралію і засновує West Australian Ballet, тобто вона є засновницею балету в Австралії. Українська. Et puis, après Deuxième Guerre mondiale, Marina déménage à Australie et elle fonde là-bas l'école. Donc, elle est fondatrice d'école de ballet en Australie. Там ще є цікава історія заснування, якщо є час, я можу розповісти, бо це теж присвоїли росіянам. Victoria nous propose de raconter l'histoire de comment a été fondée cette école, si on a le temps. Moi, j'aimerais juste comprendre pourquoi est-ce qu'il est marqué Saint-Pétersbourg sur la fiche de cette femme, alors que visiblement, elle n'est jamais allée là-bas. Charles питає, чи можна якось пояснити, чому в Вікіпедії написано Санкт-Петербург? Так як її батько був дуже відомим художником, його надіслали в Петербург на 2 роки на якісь там курси підвищення кваліфікації. Її мама в цей час була вагітна, і якраз в цей період народилась вона. Але в своєму інтерв'ю, яке я слухала, вона розповідає, що цей час для батьків був просто невиносимо складним, і вони мріяли чим пошвидше повернутися в Україну. Ну, тобто було відрядження. Son père était un peintre très connu, et il était invité à Saint-Pétersbourg, à Moscovie, pour faire une espèce de stage, quelque chose comme ça. Et elle a pris sa femme avec lui, elle était enceinte, et donc c'est pour ça Maria était née là-bas pendant ces 2 ans que ses parents ont vécu là-bas, et ses parents se rappellent que c'était le période le plus difficile dans leur vie, et ils voulaient revenir le plus vite possible en Ukraine. Okay. Et donc, oui, on a le temps, nous, pour Так, і у нас є час. Отже, вона приїхала, вона танцювала в Києві якийсь час в театрі, і потім заснувала в Коломиї, тобто вона була артисткою балету, приїхала в Австралію, і вона не дуже хотіла спочатку продовжувати діяльність балетну, але в Австралії якісь люди, теж українці, почули про те, що приїхала така от балерина, і звернулись до неї, чи може вона дати там уроки балету. Мастер-клас. Elle est venue en Australie, elle ne pensait même pas de continuer à faire le ballet, mais comme elle était la fondatrice très forte, le niveau très fort, les émigrés qui habitaient en Australie, ils ont entendu que voilà, Marina Berzovska est venue dans notre pays, et ils ont demandé est-ce qu'elle peut faire une espèce de atelier, masterclass pour eux. Вони так займались рік, і рівень трупи був хорошим, приєднувались люди, тобто це вже переросло в школу, і вони вирішили зробити звітний концерт. Організатором цього концерту була Кіра, я не пам'ятаю прізвище, але вона була росіянка.
Ils ont fait ces cours pendant un an. Petit à petit, ça a commencé à devenir une formation, presque une école. Et puis, dans un an, ils ont décidé de faire un concert comme gala, espèce de gala, comme on fait en France. Et pendant cette gala, était présente une Russe moscovite qui s'appelait Kira. Вони назвали себе West Australian Ballet, зробили концерт. І Кіра, в Вікіпедії написано, що цією засновницею West Australian Ballet є Кіра і Марина Березовська. Тобто... Et puis, dans l'Internet, on commence à retrouver l'information que c'est cette ballet qui était appelée Western Australian Ballet était fondée par Russes, Kira et Marina Berezovska, mais c'est d'origine russe, parce que c'est comme ça. Чому вони так роблять? Я кажу, тому що завжди так роблять. До чого взагалі я це все вела, що от Марина вивезла, їй вдалося зберегти якраз український балет, вона доповнила його трішки народними танцями, і от частина української культури зараз знаходиться в Австралії. Тобто вона робила балетні постановки на теми наших поетів, вона ставила вистави на музику українських композиторів, вона створювала український балет в Австралії. Pourquoi Victoria raconte cette histoire pour montrer que en Australie il y a cette grosse partie de ballet ukrainien parce que Marina Berezovska a réussi de amener cette touche ukrainienne et instaurer là-bas parce que elle a pris pas juste le ballet classique, elle a ajouté là-bas les danses, les mouvements de danse traditionnels. Elle a utilisé la musique des compositeurs ukrainiens, des costumes ukrainiens. Ви сказали, композитори, поети. Вона використовувала українських митців і створювала українські балети. Oui, et elle a fait les shows selon les pièces ukrainiennes. Donc, elle a utilisé les artistes, les arts des artistes ukrainiens pour créer le ballet. В цей час, коли в Україні забороняли випускати балети на таку тематику. Тобто Et en ce moment-là, en Ukraine, sur les territoires ukrainiens qui étaient sous l'Union soviétique, c'était interdit d'utiliser les œuvres des artistes ukrainiens et faire le spectacle selon les thématiques qu'elle pouvait faire en Australie. Вона багато гастролювала по світу, давала майстер-класи в США, і її учнів, її кілька учениць стали примами балету Великобританії. І вона одна з тих, хто наважився критикувати школу Ваганової. Вона казала, чому це не є панацея, бо всі вважають навколо, що школа Ваганової – це от ідеал, і немає кращої школи. Et elle a voyagé partout au monde et ses élèves ont devenu les primas, les meilleures ballerines. Et elle est la première qui a osé à critiquer l'école de Vaganova de Moscovie et dire que c'est pas quelque chose... comment dire, on peut pas critiquer, c'est pas quelque chose panacea. Як панацея перевести? C'est pas sacré. C'est pas sacré, oui, c'est pas quelque chose parfait que on doit nous idolâtrer, directionner juste sur cette école et c'est tout. Марина казала, що школа Ваганової робить таких шаблонних танцівників і не дає можливості танцівнику розкриватись зсередини, так як це дозволяє французька школа, англійська школа. Тобто це така собі консервація танцівника
Et Marina a dit que l'école moscovite de ballet, elle ferme les personnalités à l'intérieur, elle cadre et elle ne laisse pas de s'épanouir comme propose l'école française, par exemple, et les autres écoles en Europe. Et cette école produit les danseurs de clichés. C'est-à-dire que les artistes ne sont que des exécutants et n'ont pas de part interprétative. Шарль спитає, що танцівник, артист – це просто виконавець, і він не вносить свою, не може інтерпретувати роль. Він може вносити образ, але так, він не балетмейстер, він виконавець. І там маленькі деталі, нутро своє, свій, створювати образ, але не хореографію. Il peut interpréter son rôle en tant que juste de personnage, mais il peut pas ajouter la chorégraphie. D'accord. Il peut pas prendre l'initiative, peut-être. Ця ідея, що він не може брати ініціативу десь. В школі Ваганової, як казала Марина, все будується на приниженні. І там дуже пресують танцівників. Можливо, ви бачили фільми про балет. І от, власне, коли ти танцівника з дитинства кажеш йому, що ти ніхто, ти бездарь, вони оце люблять, ти толста, жирна корова, то танцівник не може відкритись, коли виростає зсередини, бо в нього оці всі комплекси, він робить ідеальну картинку, ідеально виконує якісь рухи, але оцієї свободи, танцю, énergie такої, цього немає. Et comme Marina a dit et on a entendu beaucoup que dans cette école moscovite, il y a beaucoup de violences émotionnelles. On aime insulter et on aime de baisser l'estime en soi. Baisser les élèves. Ouais, des artistes. Et quand ça se passe depuis qu'il est petit, il grandit, il peut montrer une belle image, il peut bien faire les mouvements, mais il n'y a pas cette personnalité, confiance à l'intérieur qu'il peut s'ouvrir, il peut donner au public. Yeah. І щоб ви розуміли, про неї в українських підручниках, я навчалась на магістратурі хореографії, є просто одне речення: Марина Березовська танцівниця, українська танцівниця, тобто зачистили абсолютно все. Її сім'я була дуже націоналістичною, двоюрідні брати належали до ОУН-УПА, і, мабуть, через це якраз її просто стерли з нашої історії. Et Victoria dit quand elle a fait des études et dans les manuels lesquels ils ont utilisés à l'école, Marina Berezivska était juste une ligne par rapport à elle, qu'elle est juste danseuse ukrainienne et c'est tout. Donc ils ont enlevé toute l'information sur elle, peut-être parce que aussi sa famille était très très pro-ukrainien et ses frères étaient dans l'armée de UPA. Et l'Union soviétique a pris tout ce qui concerne elle et l'a enlevé. Всю інформацію про неї я знайшла в австралійській бібліотеці онлайн. І от це все з її розповідей. Там є 4-годинне інтерв'ю, яке вона дає вже в старшому віці. І вона дуже трепетно відносилась до України. І ще перед смертю... Англійською мовою інтерв'ю? Ok. Et toute l'information que Victoria vient de nous dire, elle a trouvé dans les archives australiens. Et elle a écouté les interviews que Marina a données déjà quand elle était déjà vieille. Et elle aimait beaucoup Ukraine et là, en anglais. C'est tout en anglais. Donc c'est dans les bibliothèques online qu'on peut trouver ça.
Вона померла в віці 97 років, і ще перед смертю їй учениці подарували подорож до України, бо вона мріяла ще побувати тут. Тобто Elle était morte dans l'âge de 97 ans. Et avant ça, ses élèves lui ont fait le voyage en Ukraine. вона заснувала свою систему викладання, але поки що нам не вдалося її знайти. Ми зараз на зв'язку з її онукою. Вона кінорежисер в Австралії, і ми намагаємось знайти ці її записи, бо вона розповідала про те, що робила записи своєї системи викладання. Marina Berezovska a créé sa propre système et maintenant la troupe de Victoria est en contact avec la fille de Marina en Australie pour trouver tous les notices de Marina et pouvoir le ramener en Ukraine. Далі повертаюсь до України і про те, як працювала пропаганда школи Ваганової. Maintenant, on revient sur la question d'Ukraine et comment a marché la propagande de l'école de Vaganova à Moscovite. Tu voulais demander quelque chose? Je proposerais juste une chose, c'est de couper et de remettre l'enregistrement. Ok. Продовжуй. Так. Отже, звідки склалось враження про оцю велич російського балету? Росія дуже багато коштів вливала в пропаганду. Я нещодавно, коли я цікавлюсь там балетом в світі, знайшла в австрійській пресі цікаву статтю. En revenant sur la question de propagande moscovite, ils mettent beaucoup d'argent dans ce sujet pour mettre eux comme la base du monde, la base de tout. Et Victoria a trouvé article intéressant dans la presse australienne. Значить, був величезний скандал, тому що в одному з австрійських театрів знайшли російські гроші. Тобто росіяни представники Росії проплачували репертуар австрійського театру, виконавців просували російських в австрійському театрі. Це все робилося для того, щоб просувати російську культуру. Це вже було, по-моєму, після початку повномасштабного вторгнення. Il avait un scandale récemment et Victoria dit que probablement, elle se trompe pas, c'était déjà après la guerre de 24 février en Ukraine. Le grand scandale en Australie, que dans un des théâtres australiens ont été trouvés l'argent russe. Et quand on a commencé à faire la quête, on a trouvé que les représentateurs russes ont payé pour que les œuvres russes étaient mises en place, les artistes moscovites étaient mis en place pour faire le spectacle, mis en avant. Donc, pour que le choix était dans le sens de choisir les spectacles des œuvres russes et des artistes moscovites. Вони зробили московський балет, взагалі балет, один з найдосконаліших інструментів м'якої сили Росії. Тобто вони своїм балетом просували наративи. І коли театри запрошують до себе артистів з Росії, вони відчиняють двері і для політичних якихось... Et pourquoi ils utilisent beaucoup de propagande par rapport à le ballet? Parce que ils ont... fait de ballet un outil très douce et efficace pour lancer cette propagande. Parce que quand tu ouvres la porte pour le ballet moscovite, tu ouvres la porte aussi pour certains gens qui font quelque chose en politique, les influenceurs politiques. Oui, c'est un milieu culturel qui plaît à des gens influents et plutôt haut placés dans la société. Балет – це те, що подобається
людям, які мають владу в Європі і в Австралії? Це про те йдеться. Йдеться про те, що Росія, вони завжди конкурували з Штатами. І вони не мали такого ресурсу на створення голівудських фільмів. В них не було такої крутої музики. Але в них був балет, де були люди, не треба було супер спецефектів, витрачати так багато грошей. І тобто не було ресурсу на Голлівуд, але в них був вони додумались до того, щоб в балет просувати балет. Тим самим, якщо, наприклад, їхали гастролі балетні, туди додавалось кілька політиків, і між виставами в антракті вирішували якісь політичні питання. Вони подавали це як культуру просто, але між тим вони просували свої якісь речі. Et il s'agit plutôt que à l'époque de l'Union soviétique et même maintenant, toujours il y a la concurrence et cette guerre froide entre Russie et États-Unis. Et comme États-Unis a eu le Hollywood et pouvait faire les films avec les effets spéciaux et tout est beau, tout est joli, donc les moscovites, ils n'avaient pas d'argent pour faire comme Hollywood, mais ils ont trouvé la solution comme ballet, parce que il faut pas trop d'investissement. C'est que les gens qu'on peut créer, on peut les faire les soldats artistiques et puis mettre en avant ballet russe. Et quand, par exemple, il y avait un troupe qui est venu quelque part, parmi cette troupe pouvaient venir quelques politiciens et faire ses affaires. Voilà, il s'agit de ça plutôt. Тобто, виходить, якщо будь-яка школа світу, французька, англійська, американська, розвивалась просто як балетна школа, балетна система, то російська школа Ваганової, російський балет – це було пропагандистська система. Крім того, що це нібито культура, так це ще й politique propagande. Donc, et selon ce qu'on vient de dire, si les autres écoles étaient juste l'école de ballet, de danse, l'école de Vaganova de Moscovite était en plus l'école de propagande, de politique. C'était pas juste le ballet, c'était quelque chose plus que le ballet, puisqu'il fallait amener le message. C'est pour ça ils étaient payés pour mettre dans les spectacles et les narratifs les messages qu'ils voulaient amener dans l'Europe. Mais ça, c'était même au niveau des danseurs et des danseuses ou plus au niveau de ceux qui écrivaient les spectacles? Це було на рівні танцюристів чи тих, хто робили спектаклі? Самі танцівники не... Це швидше на рівні влади. Тобто влада робила гастролі, туди зазвичай брали когось імпресаріо, когось політичного. Їм потрібно було вирішити якісь запитання. І от з артистами, як представник від Росії, їхала людина, і вже питання політичне сприймалось легше, бо тут красивий балет, красиві дівчата. У нас оце ще мала бути така думка. Подождите, перекладу. C'était même pas le niveau des créateurs, c'est le niveau de gouvernement carrément, parce que c'est eux qui a décidé que voilà, on va faire cette spectacle, cette chose-là, on va mettre cette personne qui va aller avec cette troupe dans cet pays, parce qu'il faut résoudre telle ou telle question. Et c'est arrondi les coins parce qu'il y a les jolies filles, donc sous toute légèreté, et on pouvait de glisser l'information avec l'argent, quoi que ce soit. Мало скластись враження, що в них такий балет, в них така велика, висока культура, так гарно танцюють, вони не можуть нести в світ нічого поганого, бо вони ж такі всі... Ouais, et la propagande jouait surtout sur que comment ils peuvent amener quelque chose de mal s'ils ont cette
créativité, les artistes, l'art en fait. Et c'est très beau comment quelqu'un qui fait les choses si belles peuvent faire quelque chose du mal. C'est voilà les pensées sur le niveau de subconscient. Періодів великої слави для російського балету це була середина ХХ століття, коли вперше танцівники з Союзу з-під залізної завіси поїхали на гастролі в Європу. І тоді це для європейської культури було як екзотика, тому що вони всі були закриті, ніхто нікого не бачив. І тут от приїхав російський балет, і це було щось таке дуже дивне, цікаве, і це викликало фурор. Але Et bien sûr que pendant la guerre froide, il avait cette mur que l'Union soviétique était fermée, l'Europe ne savait pas qu'est-ce qui se passe et comment ça se passe. Et la première fois quand la troupe avec les ballets de Moscovie est venue en Europe, c'était quelque chose de très exotique, très intéressant. Et sur cette vague-là, on pouvait utiliser, l'Union soviétique pouvait utiliser cette vague d'intérêt vers eux. Танцівники, котрі виїжджали на гастролі, майже всі, без виключення, мріяли покинути Союз і втікти, залишитись за кордоном. І мало кому це вдавалось, бо вони розуміли ціну цього кроку для всієї родини, але так зміг, наприклад, Рудольф Нурієв. Et tous les artistes qui ont été participés dans le troupe et sortis de l'Union soviétique, et quand ils ont vu Europe, et bien sûr, bien évidemment, ils voulaient fuir, mais ils comprenaient qu'ils ne pouvaient pas, parce qu'ils comprenaient le prix pour sa famille qui restait là-bas derrière eux pour ça. Mais il avait un monsieur qui a réussi de fuir, il s'appelle Rudolf Нурієв. Рудольф Нурієв. У нього не було сім'ї? В нього була сім'я, але це був татарин. Він навчався в школі Ваганової в Петербурзі, здається. І він дуже мріяв покинути Союз. І він наважився на цей крок. І більше, якщо я не помиляюсь, ніколи не бачився зі своїми рідними. Et c'est un artiste qui a osé de quitter l'Union soviétique. Il était d'origine tatare. Il a fini l'école de Vaganova à Moscou et à partir de sa fuite, il n'a jamais vu sa famille après. Його до кінця життя переслідувало КГБ, але він здобув свою славу вже будучи в королівському балеті Великобританії. Et jusqu'à la fin de sa vie, KGB l'a chassé, mais lui, il est devenu célèbre dans le troupe de British Ballet, ballet. Вважається одним з найсексуальніших танцівників. Йому єдиному 99 разів викликали на поклон, але це він здобув вже в Великобританії, а Росія продовжує зараз пишатися ним і казати, що він начебто росіянин. Хоча Et on l'a considéré comme le danseur le plus sexy. Et il avait le fait qu'on l'a appelé au bis, sur le bis. Quand on appelle les acteurs deuxième fois. On le rappelle, donc lors du rappel. Faire un rappel 99 fois. Oui, mais malgré qu'il est dans le British Ballet, la Russie, il continue à dire que c'est le nôtre. Bien sûr. Et voilà. Тобто мова про те, що танцівники хотіли всі виїхати, але вони вважали, що це все одно в них найкраще балет. Donc oui, que tous les artistes, malgré que tous les artistes voulaient quitter ce pays, cette école, ce ballet, la Russie a toujours dit que nous sommes meilleurs. Тут ще хочу важливо сказати, що я і сама навчалася за системою Ваганової,
І в нас не було іншого вибору взагалі. Тобто система Ваганової як створилась в середині ХХ століття, так і розвивалась лише вона на країнах радянського, пострадянського простору. Et Victoria a dit que elle était éduquée par le système de cette école de Moscovite, Vaganova, et parce qu'elle n'avait pas de choix. Quand pendant l'Union soviétique, cette école était créée, et jusqu'à maintenant, on continue à poursuivre cette méthode. Це хороша школа, але проблема в тому, що це, як я вже казала, не просто балетна система, але й засіб пропаганди. Тому це була проблема. У нас не було конкуренції, ми займалися лише так. І, до речі, танцівники, які вчилися школою Ваганової, нам досить набагато складніше освоювати модерн хореографію, наприклад. Et le problème que selon ce système, comme elle dit, c'était pas juste le système de danse, c'était aussi le système de propagande, et il est pas facile de intégrer quoi que ce soit, par exemple la danse moderne dans le ballet, parce que les systèmes il est trop rigide. Si je comprends bien. Якщо ми розуміємо правильно, вона дуже така негнучка система. Дуже така. Наприклад, кожного року на День балету є онлайн-трансляції з всіх театрів, найбільших театрів світу, і можна зайти подивитися, як проходять репетиції до вистав, чи там танцівники займаються, тренуються. Це коли вони роблять? Це кожного року в лютому. Chaque année en février, ils font le porte ouverte et tu peux venir et regarder comment ça se passe les répétitions et comment ça se passe derrière les coulisses. Et ils le font honnêtement. Mais ils le font honnêtement ou c'est une version modifiée? Питання, чи вони це роблять, коли День відкритих дверей щиро, це правда, чи це на показ? Ні, це правда. Це в кожному театрі просто вмикають камеру і звичайно, мабуть, всі попереджені, але це не лише в Росії, по всьому світу. Типу, в найбільших таких трупах відбувається. C'est mondial en fait. Ils ont mis la caméra justement que tu peux regarder en ligne comment ça se passe. Voilà. Bien sûr qu'ils vont faire le mieux. І от цього року я спеціально дивилася трансляції, наприклад, Королівського балету Великобританії і Великого театру Росії. І якщо в Королівському балеті це повага до артиста, повага до педагога, спокійна атмосфера, це робота разом над якоюсь справою, над балетом, то в Росії це просто приниження артистів, постійні крики, навіть на камеру, тобто... Et cette année, Victoria a regardé cette porte ouverte, dit que si on peut faire la différence entre la porte ouverte dans le British, l'Angleterre, donc c'est le respect vers les étudiants, le respect vers les professeurs, donc l'ambiance est calme et aimable, que dans l'école russe moscovite, c'est on crie, on engueule les élèves, on insulte et on leur rabaisse. Et dans les écoles ukrainiennes? Et в українській школі. В нас, на жаль, залишилось все як в Росії. Malheureusement, on a laissé beaucoup de choses pour l'instant après l'Union soviétique. Після здобуття незалежності в системі цій балетній не змінилось нічого. Залишились працювати всі артисти, які працювали, тобто це все росіяни, вони це все несли. І лише зараз щось трішки, якісь проблиски. В нас у Львові, наприклад... Подождите, que malheureusement, ça restait toujours comme ça parce qu'il y avait des professeurs de moscovite qui est venu et instauré, ils ont appris cette école-là. Et même après l'indépendance d'Ukraine, il y a 30 ans, mais les profs, 30 ans, c'est pas beaucoup, pas grand période pour changer toutes les professeurs. Et que maintenant, Victoria dit que ça commence à changer quoi que ce soit.
А чому зараз трошки змінюється, ви кажете? От після повномасштабного вторгнення нарешті нам заборонили в театрі педагогам, бо в нас педагоги одна з Білорусі, багато артистів були з Росії, вони вже нарешті дійшли до пенсійного віку і покинули театр, але заборонили спілкуватися російською, бо у Львові балет виключно російською, наприклад, спілкувався. Тобто, як для державної установи у Львові, ну це досить дивно, бо Львів таке патріотичне місто, але, ну, типу, і тільки зараз артисти, які от були з Росії, вже їхнє покоління начебто не танцювальне, вони пішли на пенсію, а нових до нас, відповідно, вже не. Et ce que j'ai dit que 30 ans, quand même, c'est les périodes quand que maintenant, les anciens commencent à partir à la retraite. Et surtout après 24 février, après la loi qu'en Ukraine était imposée à parler ukrainien. Avant, Victoria dit que, par exemple, toutes les troupes à Lviv, même, ils ont parlé russe. Le ballet parlait russe. Et maintenant, après 24 février, ils commencent à parler ukrainien. Et les anciens ont parti à la retraite. Et ça change petit à petit les idées. Тому ми довгий час дотепер були під впливом, але балет налаштований повертатись до європейської культури, частиною якої ми були великий період. Ми хочемо це повернути і відбудовувати, повертати постановки. В нас були постановки українські, хоча вони також, щоб выпускать постановки, например, балет Лилея. Подождите. Et maintenant, après tant des années d'influence de moscovite, on essaie de retourner vers Europe. On essaie de faire sur les méthodes et ambiance européenne et le respect comme en Europe. Et même au niveau des choix des spectacles, on essaie de maintenant choisir les spectacles, on peut dire pro-ukrainien, pro-Europe. В 49-му в нас була прем'єра балету Лілея, і от в лібрето це опис балету, там був князь Москаль, який, ну, як негативний персонаж, і через це балет заборонили випускати. Mm-hmm. А як називався він? Лілея. Лілея, так. On a fait le spectacle Lileya, le ballet Lileya, et où l'héros principal était le kniaz moscovite, qui était méchant. Et à cause de ça, l'Union soviétique et les moscovites ont interdit de le faire. І от вони, балетмейстер поміняв на поляка князя для того, щоб балет випустили. В якому році це було? 49-му. Ага. C'était en 1949 quand cette ballet était sorti. Et pour pouvoir le faire, le créateur balletmeister, не знаю, як сказати, le chef de ballet. Oui. Ouais. Le chef de ballet a décidé de changer ce personnage au lieu de kniaz moscovite. Il a dit que c'est kniaz polonais. Et que c'est comme ça qu'il pouvait sortir ce ballet. І ще оцей вплив, це те, що у нас йшли вистави Чайковського, це «Лебедине озеро», «Лоскунчик», і вони настільки заполонили наш репертуар, що крім них у нас майже нічого, тобто не було часу на розвиток чогось свого, тому що у нас було розрекламовані вистави, які продавались завжди, тому що це теж була така частина пропаганди, тобто на Лебедини завжди всі ходили, тому що це Лебедини. А чому? Ну, тому що це Лебедини. Ouais, parce que aussi, avant, il avait beaucoup de spectacles qui étaient mis en avant par marketing et propagande soviétique. Et tout le monde voulait voir parce que c'était la publicité autour de ces spectacles. Et il y avait beaucoup de spectacles déjà mis en place
post-soviétique et moscovite, que faire quelque chose de nouveau, il faut le temps pour instaurer quelque chose de nouveau. Мене питання таке, j'ai la question que comment ça se passe que pendant 30 ans, on n'a pas mis en place les nouvelles choses. Питання таке, як так сталося, що за 30 років не зуміли внести українські вистави. В нас йде у Львові одна вистава українська, це «Лілея» лише. В Києві ще йде «Лісова пісня», але чомусь за цей час залишився от в спадок це, що ставили в Союзі балети, їх так і просували. А щоб створювати щось нове, напевно, що не було грошей, бажання, ну тобто просто це не розвивали абсолютно. Victor a dit que à cause de manque de l'argent, et de volonté aussi, malheureusement, on a maintenu les spectacles, anciens spectacles de Moscovite, et on a intégré que 2 spectacles que c'était Lileya à Lviv et Lisova Pisnia, c'est Naya, les royaumes de Naya en Kiev maintenant. Mais avant ça, non, il n'y a pas grand-chose. La question? Moi, j'aimerais bien savoir en deux, trois phrases quelles seraient les spécificités du ballet ukrainien. Специфіка в кілька фраз. Розкажіть специфіку балета українського, саме українського. В нас, на жаль, український балет – це російський. Тобто в нас є школа Ваганової, в нас є школа Ваганової, але, звичайно, під нас вона трішки видозмінилась. Але ми, на жаль, поки що залежні від російського балету. Якщо мріяти pour l'instant, ils sont dépendants de ce système Vaganova qui a été créé et de sa méthode de moscovite. Ми, особисто я мрію про те, що ми будемо обмінюватись, так як було раніше, досвідом з Європою, пробувати більше модерн танцю, пробувати якісь співпраці з західними танцівниками і віднайдемо нехай систему Марини Березовської, це буде українська школа балету. Але зараз, на жаль, не можу сказати, що в нас є Je rêve qu'on va commencer plus en plus de faire échanges artistiques avec les autres écoles d'Europe et on va retrouver la méthode de Marina Berezivska et on va construire notre propre méthode, mais pour l'instant on est très dépendant encore de l'école de Moscovite. Це треба відроджувати і створювати. Так. Et il faut le créer à nouveau et recréer, retrouver ce qu'on a perdu et créer le nouveau. Дуже було цікаво і дуже вам дякуємо за цю розповідь. C'était très très intéressant et enrichissant et on remercie beaucoup à Victoria pour cette наратив. Мені дуже подобається насправді французький балет, я просто захоплююсь ним, і я не встигла це розповісти, бо мені дуже прикро, що всі чомусь намагались вчитись за системою. От зараз мода така, навіть до нас приїжджав балетмейстер італієць, його запитали, ти знаєш систему Ваганову? Він сказав ні, і всі такі, боже, як ти будеш нас вчити, якщо ти не знаєш системи Ваганової? Victor dit qu'elle est très émue vers le ballet français. Et elle aime bien le ballet français et elle comprend pas pourquoi tout le monde de post-soviétique serait attaché à ce système de Vaganova. Et quand quelqu'un d'Italie, un expert d'Italie est venu chez eux et on lui a demandé est-ce que vous connaissez le système de Vaganova, et il dit non, je connais pas qui c'est, et tout le monde était très étonné, comment tu vas nous apprendre quelque chose si tu connais pas cette école là. Donc je pense que Victoria est très très en avance par rapport à ses collègues. Я
говорить, що мені здається, нам здається, Шарлю теж, що ви дуже йдете вперед по зрівнянню, може, з вашими навіть колегами по школі, не знаю, чи можна так сказати. Дякую. Ну, треба вносити нові перспективи і нові якісь вдихати нове життя в балет. Так. І не всі, я так зрозуміла, що не всі це розуміють в українському балеті. Так, на жаль, залишились багато людей з головами вивченими з Радянського Союзу, їм дуже складно зрозуміти. Je dis que pas tout le monde en ballet ukrainien qui comprend qu'il faut amener quelque chose à nouveau, comme Victoria, elle essaye de renouveler, de prendre des autres écoles, de réintégrer dans les systèmes, mais comme il y a beaucoup des gens soviétiques qui restaient encore dans le ballet, pas tout le monde mort encore. Et ça freine les choses. Après, je suppose qu'ils sont vieux à un certain moment. D'ici combien de temps on peut espérer que la majorité d'entre eux soit... Жаль, ну, я перевела, що не всі ще повмирали. Багато ще не пішло на пенсію, і Шарль говорить, а скільки потрібно часу для того, щоб всі вже вийшли, всі радянські вже пішли. Я думаю, ще ціле покоління, напевно, треба. Ціле покоління, une génération. Ouais, c'est logique, une génération. Але ми працюємо над цим. Справді, ну, чомусь в світі такий стереотип, ми вже знаємо чому, бо це пропаганда, що Ваганова школа не краща, але, на мою думку, це зовсім не так. І коли я була на якихось балетних конкурсах світових, то найкраще там були французи, тому що оця техніка... Мілка техніка ніг дуже крута. Ну, тобто, тепер ми будемо рівнятись на Європу і вчитись у європейців. Я в це вірю і мрію. Et du coup, comme avant, c'était ce cliché que voilà, l'école russe, ballet russe était meilleure, etc. L'école de Vaganova, et tous les post-soviétiques, les pays post-soviétiques étaient sûrs de ça. Maintenant, on commence à comprendre que c'est pas le cas. Et Victoria, qui était sur les concours en Europe, elle a vu que les meilleurs, c'était pas du tout des ballets russes, c'était les Français, justement. Parce qu'il y a les techniques spéciales, des pieds, des mouvements, des petits mouvements qu'elle explique, mais pour nous, c'est quelque chose de très précis. Et elle dit que c'est pas du tout cette ballet russe, il faut bien débarrasser de cette cliché image que le ballet russe, c'est quelque chose de merveilleux et parfait. Et le meilleur, en fait. On va mettre la fin. Ouais, bah merci pour cette analyse à la fois de l'intérieur et de haut niveau. Дякуємо вам за цей аналіз і за думки висловлені, за інформацію. Au revoir et ce fut un plaisir.